Скільки часу знадобиться для розмінування України? Експерти називають різні цифри, інколи це десятки, а то й сотні років. В рамках столичної виставки «Security 2.0» експерти та розробники з України та світу намагаються вирішити, як розчистити українську територію від боєприпасів. Які розробки представили, дивіться в наступному матеріалі. Новітня зброя, безпілотники на будь-який смак, новенькі пожежні машини, системи сповіщення. Це все має допомогти українцям безпечно жити та працювати. Безпека – це є одною з основних базових потреб людини. І поки в нас немає забезпечення цього безпечного середовища, яке не несе загрози людині, а її життю, здоров'ю і так далі, не можна говорити взагалі про будь-який розвиток і рух вперед. І головна задача наша зараз в ці нелегкі часи добитися того, щоб середовище було безпечним. Утім, головна тема на виставці, що присвячена темі безпеки в нашій державі – це розмінування. Нині Україна найбільш замінована країна світу. Усе через повномасштабне вторгнення росіян, тож українці і почали створювати техніку, яка б допомогла очистити територію в рази швидше. Ось, наприклад, український металошукач із символічною назвою «Трембіта». Він тримає заряд без додаткового підзарядження 48 годин. Він компактний, зручний, дуже швидко переходить з складеного стану в робочий, що дуже важливо при проведенні розмінування. Він оснащений всім необхідним обладнанням, всіми налаштуваннями для зручності його використання. А це вже металодетектор для великих і глибоко закопаних снарядів, наприклад, протитанкових. І хоча ззовні він нагадує іграшкову машинку, цей апарат безпілотний, а отже, менше небезпеки для саперів. Позиціонування дає змогу при виявленні вибухонебезпечних предметів робити інтерактивну карту з нанесенням на неї цих, так скажемо, точок. Металошукачами допомагають і міжнародні партнери, наприклад, Італія. Їхні прилади зроблені за останнім словом техніки, працюють майже в будь-яких умовах і при цьому прості в використанні. Предоставляю сюди саперів, так, фахівців, які проводять заняття саме з цим апаратом. Так. Буквально 2-3 години сапер на полігоні так, може елементарно навчитися з ним працювати. Маючи якусь елементарну базу саперну, без проблем. А підприємство Юрія виготовляє цілі набори для саперів. Це і спеціальні бронежилети, які захистять від вибухової хвилі та уламків, і незліченна кількість інструментів. Усі зі спеціальних матеріалів. Все, що в цих наборах, воно є не магнітне і не металеве. Тобто міни, які є розтяжки і так далі, які є з магнітною активацією, не активуються через такі от предмети. Якщо навіть те, що здається металевим, це теж титан, він теж не є магнітним. А це броня для автомобіля, в якій немає ані граму металу. Матеріал схожий на смолу, хоча насправді це складне поєднання полімерів. Розробники кажуть, матеріал винайшли не вони, але для захисту його ніколи раніше не використовували. Це було зроблено не для броні, а це було зроблено спочатку як будматеріали. Чимало на виставці розробників бомбосховищ. Наприклад, ця компанія виготовила майже 180 укриттів по всій країні. Тут і безпечно, і екологічно. Укриття у нас модульні, тобто ми можемо їх на будь-яку кількість осіб. Вже є реалізовані на 180 людей, на 200 осіб і навіть більше. В даному укритті ми додатково облаштовуємо меблями з переробленого пластику. А після війни, за словами розробників, бункери можна запросто перетворити на сховища або арт-майданчики. Єлизавета Яковлева, Василь Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».